Шановні друзі, вас вітає Українська асоціація футболу. І зараз відбудеться жеребкування дівочої ліги у віковій категорії до 16 років дівчатка. Отже, команди були територіальним принципом розподілені на 4 підгрупи. Я зараз озвучу учасників. Отже, група 1 – Карпати-Львів, дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 міста Івано-Франківська, збірна Закарпатської області, Ладомир Володимир Волинський Волинської області. Група 2 – ліцей Костопіль Рівненська область, збірна Тернопільської області, збірна Хмельницької області та Здюшок Полісся місто Житомир. Група 3 – Житлобуд-1 Харків, збірна Сумської області, збірна Полтавської області, збірна Дніпропетровської області та Юніс Чернігів. Група 4 – Пантареуман Черкащина, збірна Вінницької області, збірна Одеської області та збірна Херсонської області. Команди вже мають розподіл по своїх підгрупах, і перший тур розпочнеться, зараз ми витягнемо кульки із кошика і визначимо, хто, який порядковий номер посяде, для того, щоб визначити, хто грає домашній матч, хто виїзний. І ми озвучимо, що перший етап грається в одне коло, після, за підсумками якого дві кращі команди з кожної групи потрапляють до наступного етапу. Отже, в першому турі перша команда гратиме з четвертою, друга з третьою, в другому турі третя з першою, четверта з другою, в третьому турі третя з четвертою, перша з другою. Розпочинаємо з першого кошика, з першої групи. Отже, визначаємо порядкові номера для цих команд. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, місто Івано-Франківськ. Під номером 1. Під номером 2 в цій підгрупі збірна Закарпатської області. Під третім номером порядку в першій підгрупі Ладомир з Володимира Волинського. І четверта остання кулька в даній підгрупі – це Карпати-Львів. Карпати-Львів під порядком номером 4. Друга підгрупа. Отже, в другій підгрупі під першим порядковим номером ми маємо Здюшок Полісся, місто Житомир. Під другим порядковим номером у цій же другій підгрупі ми маємо команду «Ліцей» з Костополя. Третій порядковий номер у команди збірної Хмельницької області. І залишилась четверта кулька. Збірна Тернопільської області під четвертим порядком номерів. Отже, ми жеребкуємо групу номер 3, а там 5 команд, і для них відповідна схема трошки інша. Отже, друга, в першому турі грає друга команда з 5-ю, третя з 4-ю. У другому турі 5-та з 3-ю, перша з 2-ю. В третьому 3-я з 1-ю, 4-та з 5-ю. У четвертому перша з четвертою, друга з третьою, і в п'ятому четверта з другою, п'ята з першою. Під першим порядковим номером у цій групі збірна Дніпропетровської області. Під другим збірна Сумської області. Під третім порядковим номером команда «Юніс» місто Чернігів. Під четвертим порядковим номером буде знаходитись команда «Житлобуд-1» місто Харків. І під п'ятим порядковим номером
ми маємо збірну Полтавської області. Отже, ми прожеребкували 3 з 4 груп наших змагань. І група четверта під першим порядковим номером. Ми маємо збірну Вінницької області. Збірна Одеської області під другим порядковим номером. Під третім порядковим номером збірна Херсонської області. І четвертий порядковий номер у команди «Пантери з Умані». Отже, ми маємо повне жеребкування нашого чемпіонату України серед дівочих команд. Колеги допомогли, дякую. В групі першій під номером 1 знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Другий порядковий номер у збірної Закарпатської області. Третій у Ладомира з Володимира-Волинського. Четвертий – Карпати-Львів. В групі 2 під першим порядковим номером Полісся-Житомир. Під другим – ліцей Костопіль. Під третім – збірна Хмельницької області. Четвертий у Тернопільській області. Група 3 під першим порядком Дніпропетровська область, під другим Сумська область, під третім Юніс Чернігів, під четвертим Житлобуд 1 Харків, під п'ятим збірна Полтавської області. В групі 4 під першим Вінницька область, під другим Одеська область, під третім Херсонська область і під четвертим порядком номером Пантери з міста Умані. Отже, жеребкування відбулось. Ми намагаємося все зробити для нашого старту дівочої ліги. Це буде вперше в Україні. Я думаю, що буде цікаво і всі отримають задоволення. Успіхів!